Сьогоднішній розгляд цього документа нашими колегами по парламенту буде позначений бажанням започаткувати новий освітній простір, піти на зустріч викликам суспільства і підтримати одну з найуспішніших реформ. А ця реформа є освітньою під началом і міністерства, і нашого комітету. Я вважаю, що освітня реформа повинна допомогти десяткам мільйонів українців, починаючи від маленьких, від тих, хто працює сьогодні у школі, хто займається підвищенням кваліфікації, хто сьогодні на інклюзивній формі навчання, хто сьогодні перебуває на окупованих територіях і повернеться в лоно української держави, допомогти бути сильнішими і кращими. Ми повинні працювати над рівнем знань, компетентностями учня, матеріальною і методичною підготовкою і підтримкою наших учителів. І, зрозуміло, ефективним просуванням і фінансовим забезпеченням наших реформ. Мені дуже віриться, що підтриманий Національною радою реформ, Кабінетом міністрів, нашим комітетом, міністерством, Закон України про освіту сьогодні отримає максимальну кількість голосів.